9 ранку, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 20 листопада, 1362-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Україна отримує від Сполучених Штатів сучасне озброєння і не лише джавеліни. Про це заявив Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, на безпековому форумі у канадському Галіфаксі. Він закликав світ виступити єдиним фронтом проти російської агресії. Нині росіяни поширюють дестабілізацію Грузії, на Донбасі і у Сирії і Північній Кореї. І в подальшому це може поширитися і на інші регіони. І світ має виступити у цій боротьбі єдиним фронтом. Бо без координованої протидії цим загрозам буде неможливо владнати ситуацію. Україна ж має отримати у цій боротьбі необхідне обладнання. Міністр наголосив, що йдеться не лише про протитанкові засоби, але й про дрони, контрбатарейні системи і кібервійну. We will definitely get more defensive weapons and military equipment in the future. В майбутньому ми точно отримуємо більше оборонного озброєння і військового устаткування. Нам потрібне усе це обладнання, логістична підтримка і тренування. Крім того, це взаємовигідно. Ми передаємо свій досвід боротьби з росіянами. Йдеться не про один окремий елемент пазлу, не лише про джавеліни. Is this fighting spirit? На тому ж форумі міністр оборони Польщі Анатолій Мацеревич охарактеризував стосунки Росії із Заходом складніше, ніж за часів Холодної війни. Війну в Україні польський урядник назвав відкритою агресією, яка порушує усі правила цивілізованого світу і ламає встановлений у Європі міжнародний порядок. І така поведінка свідчить, що Росія наділила себе правом самостійно змінювати кордони європейських держав. Військове навчання, що їх проводила Федерація 2 місяці тому, свідчить, росіяни готувалися не до оборони, а до агресії. І нині йдеться не про нову холодну війну, а саме про підготовку до гарячого протистояння. Відкрита війна відбувається в Україні. Агресія, яка порушує усі правила цивілізованого світу і ламає міжнародний порядок в Європі. Це свідчить, що Росія надала собі права міняти систему та кордони в європейських країнах. На заяви Павла Клімкіна вже встигли відреагувати в Росії. Тамтешній голова комітету Держдуми з оборони Володимир Шаманов заявив, що поставки зброї Києву підірвуть ситуацію. Мовляв, усе, що перелічив Клімкін, відноситься до наступального озброєння і з боку США це начебто буде безвідповідальним кроком. До НАТО хочуть 62% українців, 57% наших співгромадян хотіли би бачити країну в Європейському Союзі. Про це, спираючись на соціологічні дослідження, заявила віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе. На її думку, результати дослідження демонструють зріст європрагнень українців. Причиною збільшення готовності населення проголосувати за вступ до ЄС є запровадження безвізового режиму, що могло збільшити довіру до Євросоюзу. У Алімдара Білялова, активіста Кримської солідарності та громадського журналіста, відібрали автомобіль. Напередодні його зупинили співробітники поліції, довго вивчали документи, а згодом повідомили – автівка в розшуку, бо угнана. Машину відібрали та поставили на штрафмайданчик. Активіст такою ситуацією обурений, мовляв, на цій машині його перевіряли вже 4 рази. І весь цей час із документами все було гаразд. Алімдар Білялов пов'язує вчорашні інциденти з тиском на нього і вважає, що події останніх 2 тижнів направлені саме на те, аби він полишив свою громадську діяльність. Майже 2 тижні тому в помешканні Алімдара Білялова силовики провели обшук. Тоді в нього вилучили мобільний телефон, а згодом родина помітила, що зникли гроші – близько $3000 та 60 тисяч рублів. Окупаційні силовики вже натякали, що Алімдар Білялов має полишити співпрацю із Кримською солідарністю. Прекратить эту деятельность, хватит освещать. Мы за тобой не можем угнаться, тут и там, тут и здесь, ну, короче, бла-бла-бла-бла-бла. И в конце концов они говорят, что если ты это не прекратишь, ты лишишься всего, что у тебя есть. Я связываю это непосредственно с сегодняшними событиями, потому что у меня с дома после посещения сотрудников ЦП пропала немаленькая сумма сбережений в размере там $3000 и 60 тысяч рублей. Изъяли у меня, забрали телефон, тоже не дешевый, альхамдулилля. А сегодня забрали у меня машину.
І щойно стало відомо, в Криму відбувається черговий обшук. Цього разу силовики щось вишикують у селищі Кольчугіно у родині Ситнійбієвих. Що саме шукають та що закидають родині, поки що невідомо. Слідкуйте за розвитком подій у наступних випусках «Зама». Переслідування кримських татар – це міжнародний злочин російської влади. Із таким плакатом напередодні у Петербурзі на одиночний пікет вийшли активісти демократичного Петербурга. Акцію проводили на Невському проспекті в рамках щомісячної стратегії 18. Вже понад рік свідомі активісти виходять 18 числа щомісяця з вимогою припинити репресії проти кримських татар на окупованому півострові. Цього разу майже одразу до активістів причепилися провокатори. Людей обурив український прапор, що пікетувальники тримали в руках. Обурені росіяни викликали поліцію, поки їхали копи, намагалися влаштувати штовханину, принижували пікетувальників, погрожували розправою. Причем тут на Украине? Я спрашиваю, запрещенный флаг, что ли? Ну, что значит, надо разрешение, чтобы разрешенный флаг? Разрешение нужно. А что? А вы знаете, что? Позорит Петербург. Флаг Украины надо убрать. Убрать флаг Украины, я говорю. Мы защищаем Российскую Федерацию от таких, как вы. От таких, как вы. Морда криминальная. Українського журналіста Романа Сущенка сьогодні мають навідати дружина та донька у московському СІЗО Лефортово. Про це напередодні повідомив його адвокат Марк Фейгін на сторінці у соцмережі. Кореспондента агенції «Укрінформа» затримали 30 вересня в Російській Федерації та обвинувачують у шпигунстві. Начебто журналіст – кадровий співробітник української військової розвідки. Родина навідає журналіста перед судом. Процес проти журналіста вийшов на фінальну стадію. Марк Фейгін пророкує, що вирок буде несправедливим і дуже суворим. Завтра до мого підзахисного українського журналіста Романа Сущенка прилітають на побачення дружина з донькою напередодні суду, де йому збирається виписати 20 років за збір інформації про ймовірне вторгнення Росії в Україну влітку восени 16-го. Костянтин Райкін цілком свідомо підтримав Путіна, що розв'язав в Україні війну, а нині принижує українцям тим, що свідомо приїхав до Одеси заробляти гроші. Так відреагував Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, на зрив концерту російського актора в Одесі у п'ятницю. Тим, хто це зробив, Рефат Чубаров подякував. Це, мовляв, не дозволило російському актору поглумитися над українцями. Де це бачено таке, щоб в воюючій країні людина, яка підтримала війну проти нас, їздила і збирала мільйони по Україні? На концерт Костянтина Райкіна в Одеському муздрамтеатрі, окрім глядачів, нагрянули рішуче налаштовані активісти. Люди кажуть, прийшли спитати, чий Крим. Ми питаємо у Райкіна, чий Крим. Заходимо теж. Заходимо. Что происходит? Я не могу понять. Одразу після появи активістів Райкін із зали втік. Шанувальники таланту намагались викликати артиста оваціями, утім той до них так і не вийшов. Натомість на активістів обрушився шквал критики. Послушайте, дайте нам послушать спектакль, на котором вы пишете сценарий, такую новую манеру. Вы пришли на концерт известного артиста. И что? Артиста-кримнашиста. Шикарного, талантливого человека. А ви знаєте? Вали отсюда, давай! Там боретесь, ребята. Одеських активістів обурила позиція Райкіна щодо Криму навесні 2014-го. Думаете, я в какой-то части своей натуры не радуюсь, что Крым русский теперь стал российский? Да радуюсь, конечно, у меня там много знакомых, близких людей. Я уж не говорю, что у меня семья украинская. До театру прибула поліція, та після майже годинних перепалок концерт таки скасували. Артист вийшов на сцену, утім попрощатись із публікою йому не дали. І гучно нагадали, чий Крим. Крим, Україна! Крим, Україна! Крим, Україна! Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров наголосив, схвалює зрив концерту, бо Райкін абсолютно свідомо підтримав Путіна та окупацію Криму. На мешканців півострова актору наплювати. Через деякий час Костянтин Райкін вирішив заробити гроші в Україні, але не для того, щоб допомогти дітям кримських політв'язнів або сім'ям загиблих від російських окупантів українських воїнів і тим самим вимолити у кримських татар і українців вибачення за свою мерзенну позицію. Райкін вирішив цинічно принизити усіх нас, в'їхавши в Україну. Тепер Рефат Чубаров певен, потрібно дізнатись, хто мав заборонити концерт Райкіна та не зробив цього. Активісти ж наголошують, з нетерпінням чекають на ще одного виконавця. Наступним
буде Макс Барських, який на днях отримував нагороду в Кремлі, і його виступ заплановано 4 грудня цього року в місті Одеса. Ми дуже чекаємо на цей концерт і дуже хочемо його тут бачити, пособника окупантів. Ріана Алієва, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Ефір на АТР продовжить програма «Сава» з Єлизаветою Цереградською. Будьте з нами.